Інна приїхала в Україну в кінці минулого року. Тут, розповідає жінка, востаннє вона була 21 рік тому, у 4-річному віці. Тоді її батьки виїхали в Білорусь і забрали із собою доньку. Я ніколи не вважала, що там мій дім. Я знала, що мій дім тут. І нікуди більше не хочу, крім України, і ні за що не уїду. Да, війна складна, кому-то страшно, ну, я надіюся, що дуже скоро все це закінчиться. У білорусів Інни не було паспорта. Жінка розповідає, громадянство мала України. Я в Білорусі жила по виду на жительство. Одне велике дякую батькам, що вони не поміняли громадянство. Вот. За це їм велике дякую, тому що, ну, наверное, якщо б вони поміняли його, то не було б можливості повернутися обратно сюди. Жінка приїхала в городок, що на Хмельниччині, бо тут проживають її родичі. Інна каже, зараз орендує будинок. Я коли повернулася, мені, чесно, стало дуже легко. Тобто я розуміла, що я повернулася і що тепер буде життя зовсім інша, не така, як там. Вот. Как би тяжело не було, але все буде зовсім по-другому і намного краще. Двоюрідні брати Інни зараз служать у війську. Жінка розповідає, не могла залишатися осторонь, захотіла також стати військовою, аби захищати свій народ. Я знала, що тут війна, але я цього не боялася і знала з самого початку, що я хочу теж захищати свою родину. Родители поначалу, да, відговорювали в тому плані, що я дівчинка, що служити повинні парні. Ну, вони смирилися з цим рішенням. Місяць тому Інна вирішила проходити військову службу за контрактом в Збройних силах України. Для цього вже подала всі необхідні документи, розповідає оператор відділення рекрутингу та комплектування 2-го відділу Хмельницького районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Сергій Герасимчук. Військовий каже, умови вступу на контракт для чоловіків і жінок однакові. Необхідно з'явитися в територіальний центр комплектування та соціальної підтримки, мати при собі військово-обліковий документ, пройти успішно медичну комісію та здати психологічні тести. Після чого особа, яка це все пройде, направляється в навчальний центр для військової підготовки. Після проходження військової підготовки кандидат на проходження військової служби підписує контракт в військовій частині. Інна говорить, планує підписувати контракт на 3 роки. Перед цим проходитиме навчання. Дівчина має освіту кухаря. На цих фото – випічка та страви, які готувала вдома. У війську теж служитиме кухарем. Розповідає, стріляти ще буде вчитися, бо такого досвіду не мала. Я поняла, что не могу просто так сидеть и нужно что-то делать. Да, пускай я девушка, но почему, чем отличаются девушки от парней? Почему девушка не может пойти защищать свою страну? У меня такая логика, то есть все равны и каждый должен что-то внести в свою страну, там. Помагати своєму народу. Через різні погляди на війну в Україні з матір'ю жінка майже не спілкується. З деякими друзями в Білорусі також порвала зв'язок, каже Інна. Коли вже повернулася сюди, що більшість, з ким я спілкувалася там, вони просто перестали зі мною спілкуватися. Тобто, ну і по деяким причинам навіть я з деякими перестала спілкуватися. Інна розповідає, планує вивчати українську, адже до цього часу рідною мовою в Білорусі не спілкувалася. Дівчина каже, цього б не сталося, якби батьки не вивезли її колись із батьківщини. Вікторія Мельник, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельниччина.